Щороку, щоб подивитися на славнозвісну долину нарцисів Карпатського біосферного заповідника, приїздять тисячі туристів зі всієї України і не тільки. Чи зможуть охочі поглянути на тендітне біле квіткове простирадло цьогоріч, ще невідомо, враховуючи пандемію COVID-19. Та й масове цвітіння червонокнижного нарцису вузьколистого тут почнеться лише у першу декаду травня. А так виглядала долина торік. Однак, крім потенційної туристичної, у долині є чимало інших, не менш важливих проблем. До прикладу, екологічні. В першу чергу, зміна гідрологічного режиму. За часи Радянського Союзу були зрубані букові, дубові ліси старі на території водозбірного басейну річки Хустець, яка протікає через цю територію. І таким чином зараз, на даний час, рівень ґрунтових вод зменшилася. Нарцис вузьколистий – це вологолюбивий вид. І для того, щоб він зростав, потрібна волога. Щоб вирішити цю проблему, керівництво заповідного масиву проводить ряд природоохоронних заходів. Зокрема, на основних водотоках цієї долини роблять спеціальні загати, аби підняти рівень ґрунтових вод. Не менш актуальною є проблема заростання лучно-болотних заплавних лук вербою, деревно-чагарниковою рослинністю. У цифрах хочу сказати, що територія долини складає 256,5 гектара. Лише 85 гектарів місце, де зростає нарцис вузьколистий. Все інше – це зарослі, зарослі чагарникової рослинності, підріст, нескошена трава, бо косити тут неможливо. Нагадаємо, 28 березня цього року у долині нарцисів спалахнула пожежа. Причиною, як не дивно, було спалювання місцевими жителями сухої трави, які вважають, що підпал – це кращий спосіб очищення природних луків від залишків минулорічної рослинності. Тоді вигоріло близько 9 гектарів долини. Ну, на жаль, це не зовсім так є, тому що знищуються ранньовесняні види рослин, які є на цій території. І негативно для самого нарциса це не вплинуло, тому що нарцис перезимовує у вигляді цибулини глибоко в землі, і в той час він якраз не було початку вегетації, вегетація починається пізніше. Але впливає негативно на підростки, на насінне походження нарцису, які можуть бути знищені цим підпалом. Альтернативним законом і, головне, безпечним знищенням від залишків сухої трави є буйволи. Як саме у Карпатському біосферному заповіднику планують позбавлятися зарослів верби, чагарників та минулорічної рослинності, збільшувати площі зростання нарцисів вузьколистих і піднімати туризм на принципово новий рівень за допомогою буйволів – дивіться у підсумковій програмі «7 днів».